Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні взяв участь в засіданні Європейської Ради. Тема захисту України і нашої енергетичної безпеки була серед головних на цьому саміті. Поінформував колег про нові терористичні кроки Росії і про наші потреби, щоб захиститись і від цієї форми терору, направленого проти енергосистеми. Російські війська продовжують наносити удари ракетами і дронами по нашим електростанціям. Зрештою, і така російська підлість зазнає провалу. Ми робимо все, щоб отримати для України більше сучасних та ефективних систем ППО і ПРО. І буде день, коли ми прозвітуємо, що українське небо стало повністю захищеним від російських ракет, іранських дронів і будь-яких інших носіїв зла. Росія намагалася шантажувати Європу газом і нафтою, організовує диверсії на підводних газогонах і критично важливих кабелях в Європі, намагалась і намагається заморозити людей. А що відбулося? Росія лише втратила свою вагу на європейському енергетичному ринку, яку напрацьовувала ще з часів Брежнєва, і обов'язково отримує до себе ставлення як до найбільш відмороженого міжнародного злочинця. Це залишиться з Москвою дуже надовго і після цього російського керівника. Росія намагається знищити енергетичну систему України, змусити наш народ страждати ще більше, але лише змобілізує цим міжнародну спільноту, щоб вона ще більше допомагала нам і ще більше тиснула на державу-терориста. А усі наші видатки на захист наших енергооб'єктів і на відновлення нашої інфраструктури після російських терористичних ударів будуть відшкодовані за рахунок російських же активів. Кожен з терористів відповідатиме особисто за те, що робить перед судом, а держава-терорист заплатить за свій терор ізоляцією, деградацією і активами, як державними, так і квазі-приватних осіб, які пов'язані з цим російським режимом. Поінформував сьогодні європейців під час засідання Європейської Ради і про черговий теракт, до якого Росія готується на Каховській гідроелектростанції. За нашою інформацією, агрегати і дамба Каховської ГЕС заміновані російськими терористами. Зараз всі у світі мають діяти потужно і швидко, щоб не допустити ще й такого російського теракту. Підрив дамби означатиме масштабну катастрофу. Звичайно, ми розуміємо, що окупантам байдуже, що буде з територією України. Вони цим своїм терактом можуть знищити, серед іншого, навіть можливість постачання води з Дніпра до Криму. Північно-Кримський канал у випадку руйнації дамби Каховський ГЕС просто зникне. І якщо Росія готує такий теракт, якщо вона всерйоз розглядає і такий сценарій, то це означає, що терористи дуже чітко усвідомлюють, їм не утримати не тільки Херсон, але й увесь південь нашої країни, зокрема і Крим. Ми маємо зараз усі разом, всі європейці, всі лідери світу, всі міжнародні організації дати зрозуміти державі-терористу, що такий теракт на Каховській станції означатиме абсолютно те саме, що і застосування зброї масового ураження. Наслідки для Росії мають бути відповідними. Світ повинен реагувати превентивно. Це ключове зараз принцип превентивного реагування на загрози безпеці, нарешті, повинен стати одним із базових для міжнародної політики. Сьогодні мав продуктивну розмову з президентом Німеччини, подякував йому і німецькому народу за підтримку України в боротьбі за свободу і за рішення про конкретну допомогу нашій державі. Зокрема, саме Німеччина стала першою країною, яка здійснила постачання нам сучасної системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Очікуємо постачання ще й інших таких систем, як від Німеччини, так і від інших наших партнерів. Провів переговори з президентом Швейцарії, який прибув сьогодні до Києва. Це показово для усього світу, що Швейцарія не залишається морально нейтральною, коли проти України і всієї Європи ведеться така терористична війна. Швейцарія підтримала санкційні пакети ЄС і надає нам допомогу гуманітарного характеру.
Дуже предметно обговорили сьогодні з паном президентом питання відбудови України, можливості Швейцарії інвестувати у розвиток нашої економіки та інфраструктури. Обговорили також і питання відшкодування збитків, завданих Україні російським терором. Вдячні, що вже заморожено російських активів на 6,5 мільярдів. Цю роботу треба продовжувати. І це те, в чому Швейцарія також має не залишитись морально нейтральною. Окремо і дуже предметно обговорили можливості Швейцарії допомогти з діджиталізацією в Україні та відновленням телекомунікаційних систем на звільнених територіях. Ситуація на передовій залишається важкою, особливо на Донбасі. Той же Бахмутський напрямок і на деяких напрямках на півдні. Але тримаємо позиції, захищаємо нашу землю, поступово рухаємось, витискаючи ворога. І обов'язково забезпечимо Україні перемогу. Ввечері підписав черговий указ про нагородження наших воїнів орденами і медалями. Нагороджено 148 захисників і захисниць України. Хочу особливо відзначити сьогодні за поданням нашого військового командування воїнів із 7-ї зенітної самохідної артилерійської батареї 3-го зенітного ракетного дивізіону 1039-го зенітного ракетного полку. Під час чергового російського ракетного удару батарея здійснювала захист на півночі нашої країни і знищила ворожу ракету у Вишгородському районі Київської області. Дякую вам, хлопці, за відмінну службу, незмінно хороші результати. Кожна збита російська ракета – це врятовані життя наших людей. Цієї доби маємо і збиті ракети, і збиті іранські дрони. На жаль, збиваємо поки не всі. Є і влучання, є руйнувань. Але зробимо все, щоб дати повний захист нашому небу. Терористи завжди програють, свобода завжди перемагає. Дякую всім, хто воює і працює заради України. Вічна слава нашому міцному народу. Слава Україні!